Пан Микола питає, чи варто мансарду квартиру утеплювати на скосах 25 см утеплювача, а там, де є можливість, на рівних поверхнях 35 см утеплювача з метою економії висоти квартири. Пан Миколу, не варто утеплювати 25 сантиметрів, і це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день по наших нормативах мінімум повинно бути 30 сантиметрів. Зрозуміло. От у мене тут по факту біля 30, 28, щось таке виходить, ну, по набору пірашка. І от в перші роки, коли літо було не таке спекотно, тут я себе комфортно почував, взагалі нормально. А от останні два роки літо дуже спекотне. Тобто у нас плюс 33, плюс 35 трималося тиждень. Ви самі це знаєте і бачите. Так от, при таких температурах, навіть при товщині майже 30 сантиметрів утеплювача, тут повітря розігрівалося до 28 градусів, бо вночі було плюс 24, вночі. Зараз вночі плюс 16-15, і тут знову стало комфортно, бо вікно я на ніч відкрив, приміщення охололо, на день віконце я прикрив, все. І тому тут більш-менш комфортно. І на мансарді, на квартирі, в місті, де повітря більш гаряче, де воно більш брудне, я би все ж таки намагався зробити утеплювач якомога товще. Або використовуйте утеплювачі більш ефективні. Так, я не люблю пінопласт з деревом, але в вашому випадку може так статися, що внутрішнє, ну хоча внутрішнє перехресне – це погано. Тому що ви тоді не будете регулювати мікроклімат в будинку. Ну, дивіться на те, щоб все ж таки товщина утеплювача була якомога більша. Пам'ятайте про це. Повністю вашої ситуації я не знаю, тому, на жаль, дати більш точні рекомендації не можу.